Учасники протесту зібралися на вулиці Степана Будного у Тернополі. Руслан Ваврик показує на карті місце, де відходи стікали в річку. За його словами, це межа Тернопільської та Великоберезовицької громад. Ми вважаємо, що повинна бути проведена спільні інспективні заходи, комісійні заходи для виявлення і оцінки наслідків, до яких привела дана аварія. У випадку, якщо таке буде здійснено, ми будемо вважати, що міська рада і водоканал відгукнулися. Це русло річки Серед. Тернополянин Борис Кульба показує місце, де знайшов мертву рибу. Там, де високого тиску труба, вона вже проривається третій раз. На періоді такого, через 5 років. 5 років назад громадська організація «Скеля» і наша визивали екологію. І 5 років назад тут вже риба була, в нас є зафіксована теж документально, що риба тут поздихала, тут було теж. Але був маленький викид. А на даний момент це вже дуже серйозно. Зразу почули запах, то люди в джерелі купаються, то зразу почули, бо тут купаються кожен ранок. А русло було чистеньке, стало чорне. Це відео тернополянин Михайло Сеник відзняв 12 липня. А такий вигляд зараз має місце, де стався прорив каналізаційного колектора. Тут, напевно, був прорив, бо тут бурлило так, вода йшла серйозно, ну, не знаю, там як оцінити. Ну, дуже великий потік був під напором, ну, під тиском. І воно все йшло так, розтікалося, і тим очеретом все протікало в старе русло річки. Начальниця відділу водопровідно-каналізаційних мереж Тернопільводоканалу Ганна Загородна розповіла, на території, де стався витік, знаходиться два водовідводи, які відводять каналізаційні стоки з мікрорайону Дружба та центру міста. Спочатку виникло пошкодження на одному водопроводі, каналізаційному колекторі. Це перше пошкодження ми ліквідували. Потім 22 числа нам повідомили, що ще в районі річки, де Петриківська річка переходить, там в очереті витік води є. Тож наші люди пішли, подивилися туди і виявилися пошкодження. 22-го була перекрита вода, а 23-го ми вже приступили до ліквідації даного пошкодження. Тож утруднялося тим, тому що там болота. Ми робили дорогу заїзну, то не так легко запхати туди техніку. Зварушні роботи на водоводі 700. Стальна труба, там була тріщина в трубі, і якщо зварушні роботи, то постійно потрібно повністю випустити воду. Ми відкачували ту воду, вивозили, щоб вона менше попадала туди. Ганна Загородна каже, вартість ремонту ще не підрахували. Начальник Держекоінспекції області Роман Нитка розповів, що про викид стічних вод дізнався соцмереж. Сьогодні на місці працювали інспектори та працівники лабораторії. На місці було встановлено, що близько, недалеко від річки знаходиться якийсь, напевне, що колектор каналізаційний, і видно сліди, недавно хтось щось робив, чи його ремонтували, чи його щось з ним робили, одним словом. Крім того, ну, станом на сьогодні жодного скиду чи сліду скиду не відбувається. Але тим не менше видно, що в воді вода неналежної якості, в воді, напевно, що якийсь скид, чи це на вихідних, чи перед вихідними, він все-таки відбувся. У зв'язку з цим нашими інспекторами і лабораторією було здійснено відбір проб землі і відбір проб води. Після отримання результатів аналізів ми можемо точніше вже сказати, чи був справді якийсь скид каналізаційний, чи не був. Леся Продоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.